Вже 6 місяців правозахисники намагаються звільнити 4 чоловіків, яких затримали ще 26 березня. Їх звинувачують у розбійному нападі з метою пограбування. Проте дружина одного з підозрюваних вважає цю справу повністю сфальсифікованою. Каже, усіх затримали в різних місцях майже одночасно і в кожного знайшли зброю та нібито вкрадені речі. Ба більше, місцеві камери відеоспостереження саме в цей момент дивним чином не працювали. Все свидетели, все государственные, ну там были государственные еще адвокаты, понятые, все были подставные лица. Они уже на место задержания приехали все вместе. Ну, возможно, это было им для показателей, я не знаю для чего и что это вообще происходило. Непонятно вообще, почему находятся наши ребята там и почему не могут нормально, справедливо провести это расследование. Черговий розгляд справи відбувся 11 вересня в індустріальному районному суді. Слідчі подали клопотання на зміну строку тримання підозрюваних під вартою. Проте їхні захисники спробували оскаржити подовження санкцій, адже так і не зрозуміло, в чому звинувачують чоловіків. Тим паче, що 3 вересня відбулася зміна підозри. Відтак їх підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого першою частиною 263 статті Кримінального кодексу України, а саме носіння та зберігання вогнепальної зброї. Захисники кажуть, нові обвинувачення теж безпідставні. Систематично кожні 2 місяці органи досудового розслідування звертаються до суду з клопотанням про продовження тримання під вартою. З якою метою, нам це невідомо, але відповідно особа перебуває за ґратами безпідставно. Ні слідчий, ні прокурор не могли суду пояснити, за яким злочином звинувачується особа. Які були дійсні обставини? Чи була зміна підозри, чи не була зміна підозри? Таким чином, це підтверджує той факт, що органами досудового розслідування проводиться необ'єктивний розгляд справи. Таким чином, вони навіть самі собі не можуть відповісти на поставлене питання. На даний час будь-яких даних щодо закриття кримінального провадження за частиною 2 статті 187 та визнання невинуватим підозрюваного в даному злочині немає. Будь-яких даних щодо зміни підозри в частини 2 статті 187 до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесено. Прокурор також зазначає, що клопотання варто задовольнити через низку ризиків, адже якщо підозрюваний опиниться на волі, то він може скоїти нові злочини та легко змінити місце проживання, що ускладнить розслідування. Крім того, на даний час не встановлено зброю та інші предмети, якою погрожували спричинити тілесні ушкодження. Тому, перебуваючи на волі, що вло з метою уникнення відповідальності буде незаконно впливати на свідків, інших підозрюваних експертів в цьому ж по кримінальному провадженню, а також вживати заходів щодо знищення речей та документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Ризики, які зазначені прокурором, я вважаю, вони вже не обґрунтовані, тому що, опять же, вказують стосовно запобігти спробам переховуватися від органів досудового розслідування та суду, органи досудового розслідування не встановлено та не доведено. Ці речі, які мають значення для кримінального провадження, їх вже вилучено. Свідки допитані, з ними проведені всі необхідні слідчі дії. Стосовно експерта, експертизи також проведені, тобто підстав впливати взагалі на когось, вони відсутні. Сторона захисту намагається донести, що начебто підозра не обґрунтована, однак підозра підтверджується зібраними та наданими для дослідження матеріалами кримінального провадження. Також обґрунтованість підозри підтверджується ухваленою, під час якої було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Захисники виступили проти задоволення клопотання, адже вина не доведена, а покази свідків та потерпілого плутанні. Натомість вони пропонують пом'якшити запобіжний захід і обрати домашній арешт. На цьому наполягав і підзахисний. 3.03 я знаходився з женою і зі своїми друзями в Рівер-парку, ми там відмічали годовщину, це перше. Друге, те, що я там нікуди скриватися від суду або ще щось робити не збираюся. Врешті-решт суд задовольнив клопотання і строк перебування підозрюваних під вартою подовжили на 10 днів. Досудове розслідування триває. Захисників це рішення не влаштувало, кажуть, воно не відповідає чинному законодавству, а підстав для задоволення клопотання не було. У нас є докази того, що справа сфальсифікована, а тому ми вимушені звернутися до Державного бюро розслідування з відповідною заявою щодо проведення розслідування стосовно посадових осіб, які проводили досудове розслідування.